Перед розведенням на Інгульському мосту працівники «Миколаївелектротранс» відімкнули тролейбусні лінії. Рух транспорту перекрили о 12:03. За порядком слідкували два патрульні екіпажі. Просив, не пустили, почав мост підніматися. Скажуть, куди ми вас пустимо. На розвод, буває, попадає. На розведення вже потрапляв, мабуть, у тому році. Доведеться почекати, не поїду ж я. Подивитися на розведення Інгульського мосту зібралося близько 70 людей. Миколаївці Віктор Піскун та Катерина Кошар прийшли на міст спеціально. Цікаво, дуже велика споруда, мені подобається, гарно. Дійсно, масштабна конструкція, дуже гарно було бачити це вперше. Цього разу хотіли ми піти на інший міст, але не встигли по часу, тож прийшли знову сюди. В акваторію Миколаївського суднобудівного заводу мали увійти два буксири «Бузький» та «Урал», а також несамохідний плавкран ПК-23. На першій перепоні Південно-Бузькому мосту несамохідний плавкран ПК-23 зачепив одну з опор. За словами речника комунального підприємства «ЛУ Автодоріг» Дениса Барашковського, це не завдало пошкоджень мосту. КПЛ проводить повністю підготовчі роботи по підготовці електрика, механічної частини. Ми робимо все, щоб все спрацювало на 100%. Але сьогодні, на жаль, та одиниця технічна, яка проходила нашою річкою, щось там було зроблено, ми не розуміємо як, але кран зіткнувся з частиною нашого мосту. Вперше за багато років таке відбулося. Було певний час затримка, буксирами вони його якось розтягнули, відчепили. Він від'їхав на певну відстань і проводив певні роботи відновлювальні. Мабуть, трос в нього лопнув чи ще щось. Наші експерти, наша мостова бригада зараз вивчає, що саме відбулося, але ми його звели і рух вже давним-давно відновлено. Ще годину буксири стояли в акваторії річки Інгул. О 14:00 судна зайшли в акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. За словами генерального директора заводу Валерія Калашнікова, розведення мостів замовляло приватне підприємство. Завод надав лише територію. Що буде з несамохідним плавкраном ПК-23, йому невідомо. Рух транспорту на Інгульському мосту відновили о 14:13. Ольга Руда, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.